Дракула мертвий, але живий, через багато років знову припливає до берегів Англії, але тепер у нього більш амбітні плани – перетворити на своїх посіпак вампірів всіх жителів регіонів великих міст. Але йому краще поквапитись, адже місцеві вже викликали найвідомішого мисливця на вампірів професора Ван Гельсінга. Тож фінальна битва розпочнеться вже незабаром. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні у нас на огляді буде невеличка дуельна гра під назвою «Дракула проти Ван Гельсінга» в локалізації видавництвом Game 7 Days, в якій у гравців, хоча й будуть різні цілі для перемоги, проте шляхи їх досягнення пересікатимуться. І в цілому головним у грі є така собі своєрідна гра на взятки, де спершу гравці зможуть підготувати свою руку, паралельно активуючи все можливі ефекти карт, а вже після розіграти наявні карти і визначити переможця порівнянням цифр на них. Тож давайте дивитись, як тут це відбувається. Поїхали! Тож, як ви вже, я думаю, зрозуміли, кожен із гравців бере на себе роль або Ван Гельсінга, або Дракули. І для перемоги Ван Гельсінгу досить просто нанести Дракулі 12 пошкоджень, а ось Дракула може або перетворити усіх жителів одного району в вампірів, або просто дожити до кінця гри. Отже, партія складається із 5 раундів, і під час кожного із них гравці спершу набирають стартову руку, викладаючи карти на підставку по одній за раз. І кожна карта буде відноситись до певного району міста, тому просто так змінювати положення карт на підставці не можна. Раунд завжди починає Дракула, і у свій хід у гравця є два варіанти дій. Узяти карту з колоди, а після або скинути цю карту і активувати її властивість, або замінити цією картою будь-яку карту з планшета і тоді вже скинути цю карту, активуючи її властивість. Проте у свій хід замість взяття карти ви можете оголосити закінчення раунду, проте це можна зробити тільки якщо у стосі скидання є 6 чи більше карт. Тоді противник розігрує ще один хід, і ви переходите до фінальної частини раунду, про яку ми поговоримо трішки пізніше. Однак найцікавішим є, звісно, ефекти карт, за допомогою яких ви якраз і зможете маніпулювати картами і намагатися зібрати більше інформації про наявні карти суперника. Одиниця – дуже весела карта, адже її властивість диктує вам відкрити одну зі своїх карт на руці, виклавши її перед своїм планшетом відповідно до району, де вона буде зіграна. І тепер противник буде знати, що у вас є за карта. Однак, звісно, ви можете забрати собі цю карту, а розіграти будь-яку іншу зі своєї руки, наприклад, ось цю. Однак через це ви забираєте одиницю собі. І наприкінці раунду гравці будуть порівнювати цифри на своїх картах. І тот, у кого буде вона менша, тот і програє битву за район. Відповідно, одиниця – це дуже поганий результат. Проте ви повинні обирати, що для вас буде краще. Отримати її негативний бонус або забрати собі цю карту. Скидаючи двійку і розігруючи її ефект, ви повинні відкрити верхню карту у цій колоді. Тим самим ви будете знати, що за карту буде брати ваш противник. А якщо ви скидаєте трійку, тоді її властивість диктує вам обрати будь-яку карту на руці противника, і він повинен відкрити цю карту, виклавши її перед собою. Проте у свій хід, якщо у вас є відкрита карта, ви можете її замінити на будь-яку узяту із колоди, тим самим прибравши її з місця перед своїм планшетом, і після цього ви можете зіграти її, активувавши її властивість. Четвірка – дуже класна карта, адже вона дозволяє вам поміняти дві карти на своїй руці місцями, тим самим змінивши акценти у своїх районах. А ось скидаючи п'ятірку, ви відразу після цього можете виконати ще один хід. А ось скидаючи шістку, ви повинні обмінятися картами зі своїм противником. Проте ці карти мають належати одному і тому самому району. Наприклад, зараз ми обираємо третій район і віддаємо йому одиницю, забираємо у нього трійку. А ось сімка, як на мене, має найсильніший ефект з усіх карт. Тому що вона дає змогу вам назначити нову козирну масть. На початку гри ми сюди викладаємо жетони у випадковому чином, але завдяки скиданню ось цієї карти ми можемо поміняти козирну масть на будь-яку іншу, наприклад, відповідно до своїх карт на руці. А ось карта 8 – це найстарша карта у колоді. І якщо гравець скидає цю карту, активуючи її ефект, раунд завершується негайно. Але на відміну від дії, завершити раунд, яку ви можете обрати у свій хід, скидання вісімки не дає право ходу противнику, тим самим ви негайно завершуєте раунд.
І в цілому після завершення ви переходите до розв'язання сутичок, і це відбувається простим порівнянням карт на ваших руках. Гравці по черзі, починаючи із першого району, відкривають відповідні карти на своїх руках і порівнюють їхні значення. Спершу нас працьовує козирна масть. Якщо гравець має козирну масть, а противник ні, тоді він відразу перемагає у цьому районі. І якщо це Дракула, тоді він перетворює одного із селян, які є у цьому районі, на вампіра. Так само відбувається і у наступному районі. І якщо в нас обидва гравці зіграли козирну масть, яка викладена в ось цій комірці, тоді перемагає той гравець, який зіграв найстаршу карту. Наприклад, зараз це сімка, тому перемагає наш Ван Гельсінг і прибирає одне життя у нашого вампіра. І таким чином ми відкриваємо наступні карти, і далі в нас порівняння йде тільки за цифрою, якщо не зіграна жодна карта із козирної масті. І відповідно зараз перемагає в нас наш Дракула, який перетворює ще одного селянина на вампіра. Четвертий район, і в нас нове порівняння, і знову наш вампір перетворює нового селянина. А ось в останньому районі в нас відбувається нічия, і якщо таке стається, ми дивимось на ось цей трек, де зазначається порядок розв'язання за мастями. Яка масть є старшою, така і перемагає. Тобто, відповідно, червона масть старша за зелену і жовту. І, відповідно, наш Ван Гельсінг знову перебирає одне життя у нашого Дракули. І після цього розпочинається новий раунд, знову з перемішування усіх карт і роздачі 5 карт на руку кожному з гравців. І таким чином гра, як я вже казав, максимально триває 5 раундів і може завершитись перемогою Гельсінга, якщо тільки йому вдасться таки нанести 12 пошкоджень Дракули і скинути усі його жетони життів, або, іншими словами, виграти 12 взяток із 25 можливих. А в інших випадках перемога буде за Дракулою. Знаєте, такого плану дуельні ігри дійсно дарують дуже цікавий досвід. Адже, звісно, що спершу може здатися, що це гра майже всліпу. Ви отримали по 5 карт на руку і щось там собі міняєте, скидаючи менші номінали, намагаючись зібрати найсильніше комбо. Але це в цілому справедливо для першого раунду, коли дійсно не до кінця зрозуміло, куди саме буде атакувати Дракула. Але в наступних раундах, коли ти вже бачиш, що Дракула перетворив декількох людей в певних районах, логічно, що він і буде продовжувати тиснути саме туди. Адже його завдання 4 рази виграти в одному із цих районів. Хоча, звісно, це може бути і оманою і таким блефом із виходом на інші сектори. Але тут хоча б є від чого відштовхуватись. До того ж, самі властивості карт також дають можливість планування. Якщо ти дивишся на низькі цифри на картах, їхні так звані бонуси, вони не дуже й дуже класні. І вони іноді приносять навіть на користь, навпаки шкоду, особливо одиничка. Проте ви можете скинути цю карту і позбавити руку від неї. Що теж дуже й дуже непогано. Тому тут треба обирати, що для вас є ціннішим – засвітити карту чи прибрати малу цифру. А ось інші – подивитись карту противника, поміняти карти місцями чи на своїй руці, чи з противником. Це класні ефекти, які дають змогу взаємодіяти гравцям, що, як на мене, є дуже важливим в цій грі, щоб не перетворити її на якусь пісочницю. А щодо сімки – це взагалі дуже і дуже важкий вибір, адже це майже найстарша карта у грі і може надати шанс на перемогу в будь-якій парі. Проте змінити козирну масть у раунді – це просто неймовірно потужна дія, адже вона може перетворити все з ніг на голову, і ваші залишені одинички і двійки на руках можуть стати грізною зброєю проти шісток і сімок суперника. Тож, в цілому, гра, хоча й не перевантажена механіками і всілякими властивостями, що дає змогу з легкістю грати в неї новачкам, однак при цьому дає достатньо варіантів для планування і можливостей дізнаватись карти противника і прораховувати свою стратегію. До речі, і оформлення у гри також не підкачало, за що окремо подяку треба сказати Веберсону Сантьяго, який, до речі, був ілюстратором Bloody Inn та Відьомської круговерті. І на цьому у мене все про гру Дракула проти Ван Гельсінга. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри, якщо вже встигли її спробувати. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!